повітряні сили Збройних сил України повідомили, що зафіксували кілька ударних груп безпілотників, які летіли в ніч на... Навіть не в ніч, а ще з вечора вчора почали залітати на територію нашої країни. О 22.00 повідомили про рух ударних БПЛА через Сумську область. Вже в 22.19 уточнили, що ці дрони рухалися в напрямку Полтавської області. Ну і загалом були навіть в передмісті Полтави. Ближче до опівночі стало відомо, що група безпілотників із Полтавщини курсом на Київську область прямують, а також курсують на Кривий Ріг. Опівночі повідомляли про рух безпілотників в напрямку на Бровари. Ну і загалом близько 00:15 у Києві було чути вибух. Це загалом протиповітряна оборона, як стало вже згодом пізніше відомо, працювала по російських безпілотниках. Обійшлося без постраждалих, обійшлося без руйнувань. На щастя, наша протиповітряна оборона спрацювала відмінно і змогла нейтралізувати цю загрозу. Але о 1:14 ночі повітряні сили повідомили, що повітряні дрони ворожі рухаються територією Житомирської області, курс західний, а з Миколаївської області почали рухатися до Одещини. Відбій тривоги пролунав о 2:19, ударні БПЛА були знищені. Чекаємо на повідомлення від наших повітряних сил, які розкажуть більш детально уже, як тільки підрахують загалом, що летіло, скільки і в якій кількості, тому що також з'являлося вночі і повідомлення про загрозу балістики на нашу країну. Тим часом так званий губернатор Севастополя Михайло Розважаєв в ніч проти 16-го числа заявив, що у тимчасово окупованому місті працювала протиповітряна оборона. За його словами, працює ППО. За попередньою інформацією, все збито. Один БПЛА було вже збито на момент, коли він писав своє повідомлення над акваторією Чорного моря. Згодом він повідомив про нібито три збитих безпілотники. Вони теж були нібито збиті над акваторією Чорного моря, але окупанти загалом також повідомляли і про перекриття Кримського мосту. Рух автотранспорту Кримським мостом тимчасово був перекритий. Тих, хто перебував на мосту і в зоні огляду, закликали зберігати спокій і дотримуватися вказівок співробітників транспортної безпеки. Місцеві пабліки, такі як, наприклад, Кримський вітер, повідомляли про вибух в районі Керчі, а також написали з посиланнями на своїх підписників, що в районі паромної переправи валить густий дим. Ну і крім того, повідомляли про вибухи у Чорноморському, Кам'янці біля Сімферополя, а також сирену і стрільбу у Феодосії. Ці повідомлення, зібрані від очевидців у тому числі, абсолютно не збігаються із тими, про що говорить так званий губернатор Севастополя Михайло Розважаєв, який говорить про те, що всього лише три дрони атакували тимчасово окупований півострів і нібито їх всіх вдалося збити. Хоча насправді наслідки цієї атаки, вони все ще уточнюються, і як тільки ми знатимемо більш детально, ми обов'язково вас про це поінформуємо.